Блогер-волонтер Петро Скрипка після ночівлі в Голоскові на Хмельниччині вирушає в дорогу. Його проводжає хазяйка садиби, де мандрівник заночував. Я вийшов 5 січня з Києва, з метро Теремки. І планую дійти до Івано-Франківська. Я веду збір на автівку і на кару для одного з підрозділів 3-ї штурмової бригади, для підрозділу, в якому я мав честь служити, але, на жаль, був комісований за станом здоров'я. Вже зібрали 370 тисяч, а треба 1 250 000. Петро розповів, у тіктоці в нього 130 тисяч підписників, та вчора заблокували його сторінку. Вчора знову заблокували аккаунт. Є люди, яким не подобається моя діяльність. Не всім подобаються волонтери, тому намагаються завадити. Інформаційно намагаються мені завадити. Якщо буде заблокована сторінка, то вони знають, що люди про мене не дізнаються і не вийдуть там мені на зустріч, і я не зможу там зібрати суму, щоб допомогти військовим. Петро Скрипка розповів, що за день він долає 30 і більше кілометрів, тож сьогодні планує від Голоскова дійти до Хмельницького і в середмісті зустрітися там зі своїми підписниками. Хазяйка садиби, де Петро Скрипка ночував, каже, для них була велика радість і велика честь приймати в себе такого гостя. Настільки порядно, чесно, він сам виріс. Мами нема, з дідома він. Я таких людей вперше зустрічаю. Настільки в нього сили волі, оце до мети йде. Ми прямо всі в захваті. Він щирий, розумієте, він відкритий. Наталія Бондар каже, вона підписниця блогера, як і її діти та діти сусідів, які одразу ж написали матері свої схвальні відгуки. Боже, як круто, Боже, а ми на нього підписані. А діти пишуть, а ми знаємо, що він буде в нас ночувати. А другі пишуть, а вони будуть наші сусідки ночувати. Бігом написала в групу села, що такий буде проходити. Все почали голова сільради, підприємці почали організовувати збір людей, закликали. Люди прийшли з прапорами, з хлібом, з солью. Чекали дуже, дуже були раді. Ось так зустрічали Петра Скрипку в Голоскові, а господарі показують кімнату, де гість ночував. Він дуже скромна людина, він нічого не просив. Можна до тебе буду Петя? Він каже, можна. Я кажу, може тобі то. Накормила, каже, так, Петя, ти як хочеш, в мене є такі умови, я тобі зараз все постираю, висушу, і щоб задати чистенький. Ми зробили йому такий суп сирковий. Він таким задоволенням їв його, котлети по-київськи, салатик зробили. За словами господаря Михайла Бондара, Петро Скрипка зворушив їх своєю історією. Якщо це не подвиг, то щось до того. Про себе блогер розповідає, днями йому виповниться 33 роки, в нього є брат та кохана дівчина. Ріс він без батьків, до війни працював на складі будівельних матеріалів в Києві, хоча родом із Кропивницького. Мандрівник каже, це вже другий його марафон, і всюди його зустрічають гостинно. Люди вже знають мене по першому марафону, який я проходив. Пройшов Київ-Нюрнберг. Тоді я збирав військовим на протезування. Тому люди були підписані на мене ще з першого марафону. І коли я вирушив другий, то вже йдучи по Україні, люди мене впізнавали, знали, зустрічали кругом. Просто дуже чудово. Люди виходили, підтримували, допомагали. Із його слів, із ЗСУ його комісували через хворобу. У Петра розсіяний склероз. І він давно має групу інвалідності. Та все одно пішов до армії. Коли я служив, трішки хвороба дала про себе знати, тому відвезли до госпіталю і, знавши мій діагноз, на жаль, поставили вердикт, що до війська я не повернуся. Із його слів, відстань від Голоскова до Хмельницького понад 30 кілометрів. Та ввечері він планує бути в місті і зустрітися там зі своїми підписниками. Нагадаю, Петро Скрипка йде пішки з Києва до Івано-Франківська та збирає гроші на 2 дороговартісних авто для своїх колишніх побратимів на фронті. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.